Рівному минулої п'ятниці, 6 серпня, розпочали роботи з облаштування автомобільного кільця середнього радіусу на перехресті вулиць Макарова-Дубенська. Проект розпочали ще у 2017 році з капітального ремонту вулиці Макарова. І ось тільки зараз продовжили роботи. Це буде саме більш наближений варіант до турбокільця. От, власне, і вартість цього об'єкту становить 29 мільйонів 111 тисяч. Вартість цього проекту по терміну виконання ми плануємо, що вкладемось у проміжку до 3 місяців. 6 серпня вже розпочали підготовчі роботи, зокрема, знімали верхній шар асфальтного покриття, який у майбутньому планують використати для влаштування нижнього. Представник компанії виконавця робіт запевнив, об'єкт здадуть в строк або ж навіть швидше. Все залежатиме ще і від підрядних організацій. 3 місяці згідно договору. Ми настроєні, щоб зробити цю роботу за 2. О, якщо не буде ніяких форс-мажорних таких обставин, погода, тут ще багато робіт, які будуть виконувати підрядники, тому що тут іде перенос підземної лінії, електролінії, кабель, водоканал і каналізаційний, і вода, як щоб нам не підвели підрядники. На час ремонту об'їзд для громадського транспорту та автомобілів облаштують вулицями Ярослава Гашика та Дворецькою. Схеми об'їзду всі погоджені з поліцією. Відповідно, на всіх таких знакових перехрестях, де йде рух транзитного транспорту і також місцевого транспорту, тобто маршрутники, і це будуть встановлені знаки, вже процес це йде. Сьогодні ж 9 серпня мали повністю зупинити рух на ремонтованій ділянці за винятком спецтранспорту та автомобілів екстрених служб. Проте як вранці, так і в обідню пору рух на перехресті Макарова-Дубенська обмежили тільки частково, і приватний транспорт продовжував курсувати. Рух буде обмежений, так, але наразі виконується той фронт робіт, який ще дозволяє, скажімо так, приобмежити рух. Для комфорту і зручності водіїв. Як тільки робота, яка вимагатиме вже повного перекриття і зупинки руху, буде проводитись, вона одразу буде проводитись і рух буде перекрито. Кільце повинно вирішити проблему з ДТП, адже ділянка є аварійно небезпечною і встановлення світлофорів ситуацію не вирішило. Це допоможе нам значно пошвидшити трафік руху, адже саме кільцевий рух, він дає можливість пришвидшувати рух трафіку. Не світлофорний, як зазначу. Була можливість обговорення про встановлення лишень світлофорного об'єкту, але світлофорний об'єкт буде значно сповільнювати рух на цій ділянці дороги. Також міський голова зазначив, що у Рівному є ще кілька ділянок, де варто облаштувати кільцевий рух. Анастасія Шепетюк, Лариса Качановська, Ярослав Бондарчук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.